А, так от, огляд на цю пилочку. Віплс Мастер ЄКЗ-224 Black Edition. Гімно якось набилося. Саме головне, що важливо, пилка сама по собі непогана. Вона ріже нормально, як для електропилки. Не хорошо і не погано. Але у неї дуже великі проблеми з помпою для змащування ланцюга. Літом вона ще якось горем пополам працює. Зимою я ось врізав кілька дровиняк, мені доводилось просто шину макати в масло. Тому що до половини дорізав, цепок гарячий, пальця не прикладеш, з шини іскри летять. Я думаю, що якщо замінити в ній масляну помпу, тому що вони продаються, і тут такі відсіки, сюди можна будь-яку поставити. Вона буде працювати нормально, але нахера купляти пилку, яку купив, достав з коробки, і в ній вже треба щось міняти. Тому, можливо, це мені така попалася, можливо, це заводський брак. Ну, все ж цю пилку купувати я не рекомендую, тому що будете морочитись, у вас буде горіти шина, будуть тупитись цепки. Короче, до самої банючки ця пилка. Отакі от справи. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Не купляйте це гівно. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Пока.